20 років, є що згадати, є на що оглянутися. Але всі говорять про школу сьогоднішню, яка вже є зрілим плодом. Я думаю, кожному ребенку в этой школе есть индивидуальный подход для того, чтобы каждый ребенок проявил себя. Его склонности и таланты были изучены, и, естественно, по жизни он смело и уверенно шел. Мало хто тоді вірив, що у, можна сказати, дуже молодого педагога, йому було 22 роки, щось вийде. Його ідея створити приватну школу була занадто сміливою, та все вийшло. На Херсонщині 20 років назад була створена школа унікальна. Школа за своїми принципами, яка наслідує те, про що в свій час мріяв Сухомлинський. Адже школа має бути людяною, школа має бути доброю, школа має бути відкритою. І, зрештою, школа має нести високі естетичні цінності. Отже, саме такою школою, таку школу відбудовував свій час Сухомлинський. На Херсонщині цю естафету підтримав свій час Артем Олександрович Кияновський. І я пишаюсь тим, що в свій час я разом зі своїми колегами підтримав цю ідею, повірив в те, що цей молодий, надзвичайно енергійний молодий науковець зможе підняти непросту ідею і реалізувати саме головне її в життя. Сьогодні у школи Кияновського, так тепер її всі називають, багато беззаперечних друзів. Сам голова обласної ради задоволений, що створена така школа для обдарованих дітей, і в якій навчаються діти з усієї області. Вже ми можемо сказати, що ця школа є успішною, тому що її випускники досягають достатньо високих успіхів, і вони, як законодавці, вони показують, як це треба робити. На мій погляд, це те, що треба нашій державі. Ну, є критики в цій школі, да, є, але якщо б вона була не такою, якою я сказав, то критики б теж не було. І я думаю, що ми прийдемо до того, що таких шкіл повинно бути побільше. Вже на сцені театру Віктор Пелих дякував педагогам школи і, звичайно, творцю такого унікального закладу Артему Кияновському. Ми всі хотіли створити школу, в якій повернути радість від того, щоб користуватися своїми мозгами, від інтелектуального труда. Школа радости, школа, в которой появились новые дисциплины, такие как мифология, история искусств, история религии, криминальное право. Много мероприятий, встречи с интересными людьми. Друзів у школи багато, і всі вони з нею не тільки в свята, а й коли є проблеми в неї, коли потрібна їй допомога. В числі їх і депутат міської ради Алла Біліченко. То, що многі роки називали проектом, це виросло в такий творчий, замечательний колектив, которому, я думаю, можуть позавидувати і інші області нашого государства України, це однозначно. Я хотіла б, щоб о школі гуманітарного труда знали во всіх уголках нашої України і, мабуть, далеко за рубежом. Школа гуманітарної праці – це широко відчинене вікно у великий світ. Бо дітям дають не тільки різні науки, а й організовують зустрічі з представниками інших професій. Генерал-майор Валерій Литвин, керівник управління МВС у Херсонській області, зі своїми співробітниками теж частий гість. Прийшов і подякувати за це, і подарунки подарувати. Були подарунки і учням, і педагогам, і батькам, і від директора школи Артема Кияновського, який і сам заспівав, і запросив акторів театру, студентів ХДУ та гурт «Дюк Тайм» з Одеси, учасники якого далеко не вперше приїздять саме до цієї школи. З днем рождения вас, з днем рождения вас, з днем рождения Досвід цієї школи у навчанні та вихованні дітей узагальнює Академія педагогічних наук України і рекомендує іншим навчальним закладам. І про те, що досвід таки вартий уваги, свідчать самі діти. Мені дуже подобається ШГТ тим, що тут дуже класні уроки і приємні вчителі, які завжди можуть допомогти. І хоч у нас і 9 уроків кожен день, але вони дуже цікаві і проходять дуже швидко. Така школа дає радість не тільки дітям, а й їх батькам. Я благодарна, що учителя цієї школи стали настоящими батьками для моєго дитини. Честь і хвала вам за ваш труд.
такой нелегкий и такой, может быть, маловидимый для кого-то, кто это не совсем понимает. Мы любим, ценим и верим, что если будут такие педагоги, как вы, то будут достойные и граждане Украины, которых вы растите. У таким благороднім ділі, як виховання дітей, всі бажали колективу школи процвітання, аби кожен день відкривав дорогу до світла.